Серед тисяч молитов, що дійшли до нас, є одна невелика, яку залишив своїм учням Господь наш Ісус Христос. Молитва Господня. Отче наш. Звертаючись словами цієї молитви до Бога, ми постійно відкриваємо її для себе по-новому. В декількох словах знаходимо зразок прохань, від яких залежить наше вічне життя. Молитва Отче наш, єдинственне, читаємо всіми віруючими, которая составлена не нами. Она дана Богом как образец и идеал того, как мы должны молиться. И поэтому она входит во всю нашу жизнь от начала и до конца. Для начала я прочту ее. «Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого». В конце этой молитвы есть еще окончание, которое обычно читает священник, но в домашней молитве можно пользоваться этим окончанием. «Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Існує два варіанти молитви – в апостола і євангеліста Матфея, і в апостола і євангеліста Луки. Цікаво, що варіанти ці дещо відрізняються. Лука наводить всього 5 прохань, Матфей пропонує більш розгорнуту версію – 7 прохань. Ученики попросили Христа: «Господи, научи нас молитися». І Господь прочел їм молитву «Отче наш». Двое из них ее записали. В Евангелии от Матфея она находится в 6 главе, а в Евангелии от Луки она находится в 11 главе. В домашней молитве можно использовать и вариант из Евангелия от Матфея, и вариант из Евангелия от Луки. Они между собой почти не различаются. А вот в церковной традиции принята формулировка из Евангелия от Матфея. Слова Христові – не витвір імпровізації, а молитва ретельно продумана, в якій прослідковується певна схема, що відповідає структурі молитов того часу. Всяка молитва повинна була складатися з 3 частин – прославлення Бога, особисті прохання до Господа та завершення молитви. Частный состав молитвы дан нам Христом в молитве «Отче наш». Это обращение к Богу, это просьба о чем-либо и это завершение молитвы. И поэтому строится теперь любая молитва, которую использует Церковь. Кожна канонічна молитва повинна містити 7 прохань. Саме стільки їх у молитві Господній. Христос зводить воєдино звернення і прохання відповідно до ієрархії цінностей. Так, звертаючись до Бога, ми називаємо Його ніжним ім'ям – Отче. Потім згадуємо Його велич – небеса. Після цього просимо, аби на землю зійшло Його царство, аби скрізь виконувалася лише Його воля. І лише після цього благаємо про свої повсякденні потреби. Молитва Господня є каноном для всіх інших християнських молитв. Молитва починається словами «Отче наш, іже єсі на небесех». Чому «Отче»? Тому що того Бога, которого всі бояться і трепещуть, ми можемо називати тепер «Отець», «Отче». Чому «наш»? Тому що ми имеем право и даже обязанность обращаться к Нему все вместе и от всех
Это не личная моя молитва, это молитва всей Церкви. Иже еси на небесех, это потому, что тот владыка неба, владыка всего, что создано, он, оказывается, нам разрешает или позволяет обращаться к нему, как детей к Отцу. «Да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое». Святится – это значит «да прославляется имя Твое», «да освящается имя Твое», «да приидет Царствие Твое». То есть мы желаем, просим и молим, чтобы то Царство, в котором Бог есть один, чтобы это Царство пришло и к нам, потому что то, что мы, в чем мы живем здесь, это не Царство. Третє прохання. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Потрібно просити Бога молитися Йому, аби Він сам скеровував земне наше життя так, як править небесним, ангелами, святими, світі нами невидимому. Господь краще за нас знає, що нам на землі потрібно, що корисно, що веде нас до Царства Небесного та до спасіння. Переходимо к четвертому прошенню. «Хлеб наш насущный дашь нам днесь». Для нас это означает не то, чтобы Господь нам дал только хлеб и только сегодня. Это просьба о том, чтобы Господь нам послал только необходимое. И то на краткое время. Поскольку мы молитву эту читаем часто, каждый день, то и просим самое необходимое и только на сегодня. Пятое прошение – «И остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим». А какие наши долги перед Богом? Это наши грехи. И поэтому просим о том, чтобы Господь простил нам грехи наши. Но мы не можем просить Его с чистым сердцем, если мы не сами не прощаем тех, кто перед нами в чем-то провинился. Если мы на кого-то держим обиду или зло, мы не вправе просить у Бога с чистым сердцем о том, чтобы Он простил и нам, если мы сами никого не прощаем. Від православних ми часто чуємо «грішний я». Задамо собі питання, наскільки ми гріховні? Всякий гріх починається із спокуси, тому шосте прохання молитви Господньої «І не введи нас у спокусу». Если в предыдущем стихе мы просили у Бога простить нам грехи наши, то в шестом прошении мы просим «И не введи нас в искушение». Искушение отличается от испытания. В грехи мы впадаем, прельстившись какими-то искушениями. И здесь мы просим Бога, чтобы Он избавил нас от соблазна, от искушений, которые мы можем не выдержать. Мы понимаем, что все, что нам Бог посылает, нам по силам. Но удержаться бы в этих искушениях, чтобы их преодолеть. И мы можем это сделать только с Божьей помощью. И поэтому просим Его, Господи, не введи нас в искушение. А от кого искушения нам посылаются? От лукавого. И поэтому добавляется седьмое прошение, «Но избави нас от лукавого, который посылает нам эти искушения, в которых мы можем проявить слабость и поддаться им». До молитви Господньої приєднана славослів'я для того, щоб ми, просячи собі у Отця Небесного милостей, в той же час віддавали Йому належне шанування, щоб розміркуванням про Його вічне царство, силу і славу все більше і більше стверджувалися в надії, що Він дасть нам те, що просимо. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. В цілому значення молитви «Отче наш» постигнуть нам крайне тяжело. О ней написаны целые книги. Ее и толковали, и комментировали многие богословы и писатели. Эта молитва сопровождает человека от его рождения в церковь, она читается в таинстве крещения. Эта молитва сопровождает всю жизнь его. Эта молитва его и провожает в жизнь вечную.
во время отпевания эта молитва и читается, и поется неоднократно. И поэтому она насыщает всю нашу жизнь, она должна насыщать наше сердце, ум, она должна дух наш вдохновлять. И поэтому вся церковь во все века, во все времена, во всех странах едиными устами и единым сердцем эту молитву возносит во всех, без исключения, богослужениях. Молитва Господня – молитва головна. Виголошена вустами Спасителя, вона одразу стає скарбом церкви, що дбайливо зберігається. Вона говорить про найдорожче, про настання Царства Небесного. Молитва Господня вчить нас, що ми в руках Божих. Православний календар з 19 по 26 жовтня. За церковним календарем у суботу 19 жовтня церква вшановує пам'ять преподобного апостола Фоми. 20 жовтня – неділя 18 після П'ятидесятниці, день Псково-Печерської ікони Божої Матері, званої Розчулення. У понеділок 21 жовтня починається седмиця 19 після П'ятидесятниці. Відзначаємо Собор В'ятських святих. 22-го у вівторок Свята Православна Церква вшановує апостола Якова Алфеєва та праведного Авраама праотця і племінника його Лота, день Корсунської ікони Божої Матері. 23-го у середу Церква прославляє діяння блаженого Андрія Христа заради юродивого Тотемського. 24 жовтня у четвер прославляють преподобного Феофана Постника Печерського в Ближніх Печерах, Собор преподобних Оптинських старців. 25-го у п'ятницю церква згадує перенесення з Мальти до Гатчини частки Древа Животворящого Христа Господнього та Десної Руки Іоанна Хрестителя, день Єрусалимської ікони Божої Матері. У суботу, 26 жовтня, церква вшановує пам'ять преподобного Веніаміна Печерського в Дальніх Печерах, день Іверської ікони Божої Матері.